Спортивне голубівництво отримало популярність в другій половині ХХ століття і не втрачає її сьогодні. В нашій країні воно розвивається вже понад 100 років. На Закарпатті цей вид спорту порівняно молодий, проте перспективний. У нас в Закарпатті зараз створено декілька товариств спортивних, спортивного голубівництва. Воно є і в Мукачеві, і в Ужгороді, і на Виноградовщині, Хущина. Голуби можуть прилетіти з будь-якого куточка земної кулі. Чому птахи повертаються додому, вчені не знають. Кажуть лише одне – їх клич інстинкт. У голубинному спорті головне наполегливі тренування і любов до птахів. Найкращі якості поштового голуба, як спортсмена, це витримка та врівноваженість. А ще хороша фізична підготовка. Молоді вже скоро почнуться тренувати. Молоді починаються з кілометрів 15-20 і так постепенно, там на 30 кілометрів 40. Так плануємо молоді до 300-350 кілометрів. Тренування починаємо, ну, чоп, Мукачево, Сваляво так, потрішки, і вже потім пішло стрий, і змагання починали з Львова. Важливим є також правильне харчування. Фахові тренери водночас і пташині дієтологи. Ну, корм состоїть там десь 8 компонентів, 8-10. Кукурудза, семечки, рапс, просо, віка, гречка, рис, пшениця, ячмінь, сорго, біле, червоне. У голубів слабкий імунітет, тож часто доводиться їх лікувати. І без народної медицини тренерам не обійтись. Можна в воду чеснока надавити, пару зубків в воду надавити, так, щоб попили. Уже весною потім молоду цибулю, таке чесника, листя можна. Нарізати, як салат їм робити. Звісно, зелені люблять вони все. Голубинний спорт – ексклюзивне заняття, до слова, не з дешевих. Проте, без сумніву, видовищне.